ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Учні йдуть по дорозі до Єрусалиму, і Христос їм розказує по дорозі. Син чоловічий буде виданий в руки первосвященикам, книжникам, його засудять, розіпнуть і так далі. Але з тими учнями йшли трохи людей, і була мама, до них двох синів Заведеєвих, і каже до Ісуса: «Слухай, маю тебе щось попросити». «Добре, покажи, що хочеш». «Знаєш, Господи, отих моїх двох синів, учні твої, так? Зроби так, щоб один у Царстві Божому сидів праворуч з тебе, другий ліворуч». І я собі думаю, от сьогодні би сказали, так, комусь там, священникові чи єпископи, зроби так, щоб мій син у Царстві Божому один був зліва, другий справа від вас. І сказали би: «Добре, ми помолимося, все буде добре, йдіть додому». Тому що перевірити це сьогодні складно. Білетів до Царства Божого нема. Ніяких списків, хто туди має піти, щоб після смерті потім по списку всіх приймати чи як. Нема. Перевірити складно, бо ніхто звідти не приходить і не розказує. Значить, можна говорити що-небудь. Христос каже: не говоріть що-небудь. Говоріть правду. І каже Христос: чекайте, чи можете ви пити ту чашу, що я? Можемо. Учні вже зразу: можемо, нема питань. Ми з тобою, Господи, відколи? Ми ходимо, там попроповідували, там люди піднести щось їсти. Тут, ми розумієш, хліб поблагословив, перемінив. Та нормально, можемо ми з тобою ходити, нічого тут, навіть дуже добре. Люди підходять до учнів: «Слухай, ми тут привели каліку, скажи Ісусові, щоб нам тут оздоровив». Та як ви приходите, там просите, там то, там мама просить за дітей, та як ця мама за своїх синів просить. Їй все одно, що там має бути. Їй саме головне, щоб її сини були нормально, в теплому місці. Чи це є зле? Та це й добре, кожна мама хоче, щоб її діти були добрі. Але часом ми забуваємо, що крім твоїх дітей є ще багато людей. Найбільша наша проблема, що ми хочемо мати справу я і там щось там десь там. Не враховуючи, що там навколо, то мене не цікавить. Є я і моє, от моє завдання. І Господь Бог каже: не мені давати вам, а то, що Отець на небі. Щоб сказати, що коли ми тут на землі, чому він говорить, що Отець той, що не? Бо Отець той, що на небі, має у своєму взорі усіх людей. І він дивиться, Господь Бог, як моя переміна в моєму житті повпливає потім на всіх людей. З тими, з ким я зустрінуся, з кими тими, хто до мене прийдуть. А ми, люди, ми не бачимо так широко. Ми бачимо тільки одно. Маю двох синів, зроби, Господи, щоб один був праворуч тебе, а другий ліворуч тебе. А решту мене не обходить. І ці 10 почали нарікати. А ми що? Розумієте, так? І вони праві, і ті праві. А в принципі, Бог нам показує не це. Бог показує, що ми люди. І ми дуже звужуємо свої завдання, свої цілі. І він каже ширше, щоб твоє, любий твій крок, щоб ще було двоє-троє людей задіяно. Любий твій крок, щоб було 10, 20, 100 людей задіяно, бо є різні кроки. Піти вчитися на священника, ти повинен рахувати,
яких має пару тисяч людей, які до тебе прийдуть за порадою, за молитвою, схочуть почути твоє слово. Врахуйся, чи ти готовий? Чи ти не змучуєшся від одної людини чи від двох? І Христос каже, чи можете пити ту чашу, що я? Може, навіть не подумали. Тому кажу вам, подумайте перед кожним вашим рішенням, наскільки воно є, наскільки воно залучає навколо тебе людей, які мають стати щасливішими. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!